Доброго дня. На каналі «Поділля Центр. Час новин». Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 26 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Травмований художньо-транспортній пригоді, що сталася сьогодні Хмельницького на перехресті вулиць Проскурівського підпілля та будівельників, немає. Про це повідомив лейтенант патрульної поліції Михайло Буденко. За його словами, учасники ДТП від госпіталізації відмовилися. Виклик про аварію екіпаж патрульної поліції отримав о 10-й годині ранку, розповідає інспектор патрульної поліції лейтенант Михайло Буденко. Прибувши на місце події, виявили два транспортних засоби, а саме БМВ-316 та транспортний засіб «Кіа-Сід». Як виявилося пізніше, один з транспортних засобів їхав прямо, інший повертав ліворуч з вулиці Проскурівського підпілля на вулицю будівельників, внаслідок чого і сталася дорожньо-транспортна пригода. Обох учасників ДТП оглянули лікарі карети швидкої допомоги. Від госпіталізації вони відмовилися, оскільки не потребують медичної допомоги, каже Михайло Буденко. На місці працює патрульна поліція, екіпаж 152, складаються відповідні матеріали, будуть передані до суду. Все. Яка стаття інкримінується? Стаття 124 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме порушення проїзду регульованих перехрестів, пункт право 16.6. Складений патрульними протокол підписав тільки один з водіїв, інший відмовився. Про це повідомив лейтенант патрульної поліції Михайло Буденко. За його словами, винуватцю ДТП загрожує штраф у розмірі 340 гривень. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Сьогодні в Україні згадують День кримсько-татарського опору російській окупації. 5 років тому біля будівлі Верховної Ради Криму відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Зібралися, бо на позачерговому засіданні місцеві парламентарі хотіли звернутися до Путіна з проханням приєднати Автономну Республіку до Росії. Мітингарям протистояли прихильники Федерації з руху «Руське єдінство». Очолював його Сергій Аксьонов, який тепер є самозваним головою Криму. Далі про хронологію тих подій. Максим Осадчук згадує події 26 лютого. Я пам'ятаю, як до нас увірвався на заняття завуч і каже: «Максиме Максимовичу, розпускайте студентів. У центрі щось нестабільне, протистояння. Я приїхав тоді на площу, орієнтувався на червоно-чорний прапор. Цікаво, що він був на одному дрівку з прапором кримських татар, з прапором Меджлісу. І це символізувало єдність проукраїнських сил». Говорили про те, що нам не потрібні ці сутички. Просили розійтися, зробити коридор, не допустити зіткнень із тими, хто має іншу думку. Ці провокатори підбурювали, щоб мирний мітинг перейшов у силову фазу. У хід пішли газові балончики і палиці. Депутати ж у цей час оголошують початок позачергової сесії. Міліція покидає площу, протилежні сторони зійшлися лице в лице. Сутички наростають, протистояння триває близько півгодини. О пів на четверту проукраїнські мітингарі витісняють проросійських із внутрішнього двору парламенту Криму. Журналіст Стас Юрченко розповів, як мітингарі покидали площу. Коли мітинг закінчився, у всієї його проукраїнської частини було відчуття перемоги, бо вони прийшли туди, щоб чогось не допустити. І не допустили. Саме тому наступного дня, 27 лютого, був шок, дисонанс. Побачити не тільки порожню площу перед Верховною Радою, а й російські прапори там. Люди пішли з відчуттям перемоги, а вранці прокинулися вже в іншій країні. 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків захопили адміністративні будівлі автономії. Місцеві депутати затвердили рішення про референдум щодо приєднання півострова до Росії. Цього дня покладено початок російської агресії на півострові. Слідчі прокуратури Автономної Республіки Криму установили, внаслідок сутичок під кримським парламентом 16 людей зазнали ушкоджень, двоє загинули. У хмельницьких тролейбусах з 11 до 17 березня перевірять кількість пасажирів-пільговиків. Робитимуть це, аби підтвердити цифри відшкодування за пільговий проїзд. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, кількість пасажирів не пільговиків у місті зменшується через збільшення приватного транспорту. На березень цього року ми запланували обстеження пасажиропотоку. Чому ми так вирішили? Тому що бачимо, що в місті змінюються тенденції щодо перевезення платних і безоплатних пасажирів. Кількість платних пасажирів в місті зменшується, ми це бачимо по звіту електротрансу. Лише у січні минулого року зменшилася кількість платних пасажирів у порівнянні з січнем минулого року приблизно на 10%. Обстеження проводитимуть працівники міської ради та комунального підприємства, каже Андрій Бондаренко.
Та додає, зменшення кількості пасажирів-непільговиків може відобразитися на розвитку електротранспорту у Хмельницькому. 10-й міжнародний фестиваль камерної музики стартує сьогодні в Хмельницькій обласній філармонії. Відкриє його академічна хорова капела Українського радіо. Про це повідомила художній керівник і головний диригент, заслужена артистка України Юлія Ткач. За її словами, в програмі звучатиме ораторія сучасного українського композитора Ігоря Щербакова «Великого бажайте» на текст заповіту патріарха Йосипа Сліпого та канонічні тексти. Тут поєднано тексти зі святого письма, християнських молитов та заповіт патріарха. Хорова капела Українського радіо у Хмельницькому виступатиме вперше. Розпочнеться фестиваль камерної музики о 18:30. Сам захід і сама музика, яку ми маємо виконувати, це надзвичайно монументальний, потужний твір, написаний композитором-сучасником Ігорем Щербаковим. На ідея цього проєкту та тексти належать Михайлу Перуну, лібретто. Проєкт унікальний тим, що тут зібрані тексти Йосипа Сліпого, видатної постаті України, та канонічні тексти нашої української католицької церкви. Міський етап змагань з легкої атлетики відбувся в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 у Хмельницькому. Участь взяли учні 32 шкіл, з них у фінал вийшло 6. Деталі в сюжеті Вікторії Зелінської. Першими у фіналі естафету біжать команда «Орел» з Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 6 та команда «Фіолетові» з НВК номер 4. Перемога дісталась останнім. Ми тільки що прийшли естафету, вона мені дуже понравилась. Чим сподобалось? Ми мали чим швидше занести палку своєму супернику, і він має командиру своєму передати палку. Участь у змаганнях беруть вихованці шкіл Хмельницького 2007 року народження і молодші, розповідає директор міського центру з роботи з дітьми та підлітками Олексій Янчук. На групових етапах проводили хрестик, метання диску в ціль, багатоскок, метання спису і естафета. На фінальному етапі ми змінили одну праву хрестик за нею. Зараз питання штовхання набивного м'яча, мета штовхання ядра майже. Гравець команди «Орел» навчально-виховного комплексу номер 6 Анастасія Дроздова у фіналі, крім естафети, метала спис та диск. Спортсменка каже, перед змаганнями хвилювалась. Мені сподобалося, бо кидати спис – це дуже легко і я вмію дуже далеко. 11-річний Нікіта Шевчук виконував всі вправи на змаганнях. Найбільше сподобалось метати диск. Хлопець розповідає, як з командою готувались до змагань. Ми між класами робили різні естафети і перемагали. За словами Олексія Янчука, переможці міського етапу з легкої атлетики представлятимуть Хмельницький на західноукраїнській лізі в Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Більше новин в наших вечірніх інформаційних випусках. І нагадую, що всі наші матеріали ви можете переглядати в зручний для вас час в мережах YouTube, Facebook та на нашому сайті. До побачення!